На жаль, ми вчора бачили дуже багато заяв, які ввели український народ в оману щодо цих подій. Я хочу виступити від себе і від імені нашої фракції «Народний фронт» з повною підтримкою дій Служби безпеки України, Генеральної прокуратури щодо пресічення роботи російських пропагандистів в Україні. Гібридна агресія Росії, наскільки ви знаєте, проходить в декількох площинах. Інформаційна війна – це одна з ключових особливостей війни Росії проти України. Саме інформаційна війна, саме інформаційна агресія формує сприятливий для Росії політичний та суспільний клімат. Саме через свої інформаційні ресурси та ресурси, які пов'язані з ними, Кремль сіє хаос в Україні та робить можливим реванш проросійських політичних сил. РІА Новості, яка є напряму філіалом російської інформаційної агенції, напряму фінансується, як вже показано, Службою безпеки України через Сербію російськими грошами, фактично є хабом, є центром координації антиукраїнських дій та антиукраїнської пропаганди Росії на наших теренах. Я хочу заявити вам, що в нас діють низка пропагандистських телеканалів, начебто українських, пропагандистських ресурсів в інтернеті, пропагандистських газет, які маскуються під українські, але фактично є проросійськими, фактично є фінансованими з російських грошей та з грошей російського бізнесу, які діє в Україні і підривають засади нашої держави і засади нашої безпеки. Я дуже хочу, щоб СБУ, Президент України, правоохоронні органи звернули увагу на інші телеканали, на інші газети, які фінансуються з людей, які сидять з грошей людей, які навіть сидять в нас в українському парламенті. Наприклад, на телеканали групи Фірташа та Льовочкіна, які сіють розбрат в українському народі, на телеканали пана Мураєва, які не зрозуміло, як фінансує їх, а ми підозрюємо, що це фінансування може бути з російських грошей, так само, як фінансувалася РІА Новості, з газет, які досі діють в Україні, з холдингу пана Кліменко, екс-міністр доходів та зборів Януковича, який досі працює в центрі Києва. Якщо ми не подолаємо російську гібридну агресію, якщо ми не подолаємо російську інформаційну агресію проти України, ми можемо програти війну. І України може не бути. Тому ця війна не менш важлива, ніж оборона наших військових на фронті. Давайте усі консолідуватися у парламенті, в журналістському спільноті для того, щоб все ж таки перемогти Росію як в інформаційній сфері, так і в інших, на інших полях бойових дій.